На день відкритих дверей Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького з Луцька приїхала Анастасія Малоха з матір'ю. Мені сподобалася територія, мені сподобалося, ну, люди розказували, що навчання є дійсно цікавим і воно варте того, щоб сюди вступати. Хотіла б стати військовою, тому що, по-перше, ну, потрібні кваліфіковані кадри. Дівчина додає, навчається в Луцькому військовому ліцеї, у вільний час займається спортом. Займалася боксом, займалася іншими бойовими мистецтвами, займалася танцями, але віддаю перевагу все-таки бойовим мистецтвам. Наталія Малоха розповідає, Анастасія виросла у військовій родині. В нас це сімейне. В мене батько військовий, чоловік колишній військовий, моя мама міліціянткою була в свій час, тобто погони – це в нас в крові. Сьогодні знайомили юнаків та дівчат з професією прикордонника, показували роботу кінолога. Службовий собака показує інспектору кінологу, де знаходиться шукана речовина. Як працюють засоби імітації бойових дій, а саме лазертактик, розповів доцент кафедри загальновійськової дисципліни Артем Братко. Називаємо систему, яка використовує лазерний промінь для ураження той чи іншої цілі. Наприклад, військовослужбовця. Ви можете побачити, на військовослужбовця вдягнути відповідні жилети з відповідними датчиками та головні убори на касках нанесені так само відповідні датчики, які приймають той чи інший промінь. Будь ласка, натисніть один раз на військовослужбовця. А тоді, будь ласка, тоді, швидше. Ми стріляємо. Також проводили екскурсію історичним музеєм. Найдавніший експонат періоду Першої світової війни, останній 2014-15 років, каже завідуючий цього музею Віктор Літвінюк. Другокурсний курсант Кресун, каже, відповів на питання, які цікавили майбутніх абітурієнтів. Орієнтую людей, розповідає про академію, розповідає, як вчитися, що потрібно для вступу. Переважно ті, хто приходять, запитують, основне це, ну, які предмети потрібно здавати на той чи інший факультет. Далі курсант розповів, що йому подобається у навчанні, а що найважче. Перші місяці можливо адаптуватися трішки, якщо ти, наприклад, не місцевий, далеко від дому, подобається навчання, а саме то, що багато практики, польові виходи, стрільби. Досить активно це все проходить, сучасне навчання, тобто відповідно там новим стандартам чи натовським. 2000 осіб завітали на день відкритих дверей у прикордонну академію, каже ректор цього навчального закладу Олег Шинкарук. Додає, такої кількості ще не було. Це говорить про те, що академія є привабливою, тому що академія реформується, зростає навчально-матеріальна база, застосовуються нові креативні методики навчання, викладання, дає сьогодні соціально-побутовий пакет офіцера-прикордонника тільки зростає. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.